Саморобні ялинки або врятуй ліс від вирубки. Четвертий рік поспіль напередодні нового року у нашому місті проходить конкурс під такою назвою. Його головна мета – за допомогою творчості привернути увагу севастопольців до проблем захисту навколишнього середовища. Восьмикласниця Еля Бистрова на конкурс представила ялинку з мушель, горіхів та розпиленої колоди. Каже, що сама вигадала цю ідею, тільки трішечки у втіленні її в житті дівчинці допоміг її вчитель з трудів. Ідея така, тому що... Что было необычно. Я ее покрасила, чтобы она выделялась из общего цвета и была очень необычной. Ялинки з пластикових пляшок, з цитрусових і навіть з макаронних виробів. У цьогорічному конкурсі на кращу саморобну новорічну красуню взяли участь 120 мешканців нашого міста, в основному студенти та школярі. Парад штучних ялинок проходив за підтримки адміністрації та ради Гагарінського району в межах програми «Волонтер», ініційованої президентом Фонду соціально-економічного розвитку Павлом Лебедєвим. Волонтеры фонда принимают активное участие как в организации, так и непосредственно в изготовлении елей. За уходящий год можем подвести итоги. Нами было проведено порядка 25 волонтерских акций и мероприятий за год. Это мероприятия такие известные, как благотворительная акция «Сердце к сердцу». Было собрано порядка 30 тысяч гривен на покупку медоборудования для 5-й городской больницы. Большая акция каждый год проходит 17 февраля, день спонтанного проявления доброты. У нас было проведено 35 мероприятий в один день, где волонтеры всего города, волонтеры фонда принимали участие в совершении акций волонтерских, благотворительных на территории города Севастополя. За словами організаторів конкурсу, з кожним роком кількість його учасників збільшується. Цього разу переможців обирали у трьох вікових категоріях – до 12 років, з 12 до 18 років, з 18 років і старше. Звісно, очі розбігаються від красоти, яка стоїть. Нам треба знайти якусь ізюмінку в кожній поділці, тому що діти старались, трудились, всі свої способності, всю свою фантазію проявили. Кожен з учасників конкурсу новорічних красунь отримав пам'ятну грамоту, а три переможця – ще й подарунок, як то кажуть, під ялинку.